Звичайно ж, не можемо ми оминути тему солдатів КНДР, або ж, як їх вже прозвали, одноразових воїнів. Чим північно-корейська ескалація загрожує самій Росії? Є докази того, що в Росії перебувають війська КНДР. Саме вони роблять. Що там вони роблять? Те, що насправді належить з'ясувати. Це те, у чому нам потрібно розібратися, заявив 23 жовтня міністр оборони США Ллойд Остін. Насправді, залучення Москвою вояків КНДР є насамперед показником того, в якому стані насправді знаходиться друга армія світу. Втім, це не знімає ніякого питання, як саме має реагувати Захід на поглиблення співпраці Путіна і Кім Чен Іна. Швейцарський політолог Андреас Рюеш пише, що Захід насамперед має визнати, що саме європейці та американці своєю політикою умиротворення Путіна фактично спровокували такий розвиток подій. Диктатори на кшталт Путіна чи Кіма відчувають слабкість Заходу і користуються нею. Вони не безпідставно розраховують, що ціна порушення міжнародних норм не виявиться для них аж надто високою. Одним із рішень може стати дозвіл Україні використовувати далекобійну західну зброю проти цілої глибокому тилу Росії. Ми вкотре наголошуємо на цьому. Однак, варто подумати і про дзеркальну відповідь. У випадку появи північнокорейських солдатів в зоні так званої спеціальної воєнної операції, НАТО має пригрозити розмістити в Україні таку ж кількість і своїх військ. Противники послідовної підтримки України можуть назвати такий рішучий крок ескалацією, але інші варіанти не працюють. Звичайно, в умовах війни завжди є варіант чекати і сподіватися на краще. Для урядів, які хочуть приховати від своїх громадян неприємні реалії, це найзручніший варіант. Але для безпеки Європи не варто знизувати плечима, спостерігаючи за тим, як Москва набирає найманців по всьому світу, а тепер навіть залучає армію Північної Кореї, наголошує Рюеш. Отож, Путін і Кім свій хід зробили. Тепер настала черга міжнародної спільноти. Вояки Кіма обходяться насправді дешевше, ніж гарматне м'ясо Путіна. Кім Чен Ын отримає щедру винагороду від Путіна. Йдеться не лише про мільярди доларів від нафтових доходів Російської Федерації, а й про доступ до російських військових технологій, в тому числі і ядерних. В будь-якому випадку КНДР стане ще більшою загрозою не лише для безпосередніх своїх сусідів, таких як Південна Корея чи Японія, але й всього світу. Цікаво, що стосовно своїх вояків, Пхеньян насправді використовує ту ж практику, що й Москва. Південно-корейська агенція Yonhap повідомляє, що за кожного військового Москва платить Пхеньяну близько 2000 доларів на місяць. Яку суму вони отримують на руки, невідомо, але ми знаємо, що середня місячна зарплата в КНДР становить приблизно 3 долари. Тому у будь-якому випадку вояки Кіма обходяться Путіну значно дешевше, ніж власне контрактне гарматне м'ясо. Окрім того, як повідомляє Yonhap, влада Північної Кореї ізолює сім'ї військових, відправлених до Росії, і в самій КНДР про відправлені військ до Російської Федерації не повідомляють. За даними агентства, глава Південно-Корейської розвідувальної служби Чан Хо Джин доповів, що на базах Російської Федерації вже розміщені 3 тисячі військових із КНДР, а загальної чисельності в 10 тисяч вони досягнуть до грудня. Головному управлінню розвідки Міністерство оборони України очікує, що перші північнокорейці вояки з'являться в Курській області вже буквально найближчим часом. Антиукраїнська риторика КНДР одразу стала ядерною. Проти України будуть воювати дві бригади з КНДР по 6 тисяч військових, розповів президент України Володимир Зеленський. Співробітник представництва Північної Кореї при ООН заявив, що подібні заяви висловлюються для очорнення образу Пхеньяна і підриву відносин між двома суверенними державами. А Кім Йо Джон, сестра Кім Чен Іна, взагалі назвала Південну Корею та Україну невихованими собаками, вирощеними США. Судячи з поведінки Сеула і Києва, які метушаться, жебракують і наважуються нести незворотню безглузду нісенітницю щодо держав, які володіють ядерною зброєю, вони однакові, як дві краплі води, казала сестра Кім Чен Іна. Насправді, розвідка Південної Кореї підтвердила направлення близько 1500 спецпризначенців КНДР до Російської Федерації.
СУ відправить у Брюссель делегацію, яка ознайомить Альянс із деталями своїх розвідувальних даних. А за даними Головного управління розвідки, Міністерство оборони України, близько 11 тисяч північнокорейських піхотинців вже проходять підготовку у північних регіонах Російської Федерації. В принципі, вже доступні відеопідтвердження, на яких військові КНДР отримують спорядження на Сергіївському полігоні у Приморському краї Російської Федерації. Одне з таких відео нещодавно, до речі, оприлюднив і Центр стратегічної комунікації та інформаційної безпеки. Тож давайте і ми на нього вкотре поглянемо. Ну що, ви знову скажете, їх там нет? На тлі таких новин з'явилася інформація, що СУ вже розглядає план відправки в Україну персоналу, включно із співробітниками розвідки, які працюють з Північною Кореєю і експертами з її тактики. Про це повідомлення видання Newsweek з уточненням, що цей персонал в Україні проводитиме допити або ж перекладатиме їх, коли або ж якщо вояки Кіма будуть захоплені українськими військами. Крім того, Міноборони Південної Кореї повідомило, що вивчає питання постачання летальної зброї в Україну. Хоча раніше Сеул надавав лише гуманітарну допомогу. І ось це вже дійсно цікаво, адже Південна Корея має один із найпотужніших ОПК в світі та зброю стандартів НАТО, яка так затребувана в Україні. Якщо Сеул вирішить підтримати Київ озброєнням, то це матиме величезний вплив на хід війни. Окрім того, поява на фронті північнокорейських солдатів неодмінно спричинить реакцію міжнародної спільноти. Велика Британія і Південна Корея вже засудили розгортання військ КНДР у Російській Федерації і закликали світ до активної протидії співпраці Москви та Пхеньяна. В НАТО поки що очікують підтверджень присутності військ КНДР у Росії. Проте генсек Альянсу Марк Рюте вже заявив, що це було б значною ескалацією. Тому не виключено, що в кінцевому підсумку залучення вояків Кім Чен Іна не допоможе Путіну, а лише погіршить його становище. Ось такі от справи. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео, гарно чи погано, на ваш розсуд. Підпишіться, будь ласка, на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо, до речі, тенденцію, що частина тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку також є в описі до цього відео. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє. Своє та країни.